звертаюсь до вас, католику латинського обряду, і не тільки католику, але до всіх християн на Україні, бо наш Великдень приходить близько, значить, а через тиждень і Східного обряду буде Великдень. Всі ми, християни, маємо святкувати Великдень з великою набожністю, з глибокою вірою, і будемо просити Господа Бога в цьому ще періоді Великого посту, щоб ми могли приготувати свої серця, своє сумління до того свята Великодня, яке приносить нам радість, приносить нам вже не тільки наші уста співають веселий, нам день настав чи веселий, алілуя, але і серце наше повинно радіти з цього всього, що ми є християни, бо ми несемо свідоцтво. Тут, коли Україна постала незалежна, коли є демократія, коли є свобода релігії, просимо Господа Бога, щоб ми використали цей момент і щоб своїм прикладом, своєю молитвою, своїм добрим життям, щоб ми дали іншим приклад, які ще шукають Бога, які ще не віднайшли, щоб всі навернулися, щоб була як одна родина. Тим більше, що в католицькій церкві цей рік є роком святої родини, щоб ми вчилися від святої родини мудрості, віри і любові взаємної. То якщо буде та любов і буде віра міцна, то буде і мир на Україні, якого бажаю для всієї України. Хай Господь Бог зісле нам мир, спокій і злагоду для України. І всього найкращого на Великдень. Веселого алілуя!